Спаській 45 відкрилась виставка трьох поколінь жінок з однієї художньої династії, які цілком відповідають образу самостійних і цілеспрямованих жінок. Подивитися на живописні картини родини Купцових-Гур'євих можна буде до кінця березня. Ця виставка має зруйнувати міф про те, що природа відпочиває на дітях талановитих людей. Якщо ж займатися малечею, заохочувати і розвивати їхні творчі пошуки, то виходить цілком переконливо. Я люблю рисувати, і більше всього рисувати моє. Представлені на виставці роботи самої юної художниці виконані за останні 3 роки. Художні мислення Аріни характеризуються масштабністю і специфічним символізмом. Вот это называется «За окном осень». Причем она же сама и называла. Понимаете, вот это вот черная дыра, это окно. И я подумала, ну почему же оно черное-то? Оказывается, дети домой приходят вечером и видят окно черным. Понимаете? Ну вот они правильно смотрят на жизнь. Нам нужно поучиться у них. Старша онука Тетяни Купцової Кіра показала на виставці свої доробки. Вони є результатом участі юної художниці разом з бабусею у Кінбурзькому пленері. Роботи розподілили на 2 групи – фотографії природи з акцентом на деталях та природних фактурах, та акварелі із зображенням кінбурзьких птахів. Ми якби не настаєваємо, ми ні зі старшою не настаєваємо, щоб вони були художниками. Ну, я вважаю, що це розвиває і моторику, і все остальне, і творчі там мислі. Триватиме родинна виставка Купцових-Гур'євих в галереї на Спаській 45 до 31 березня. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.